Мешкаєте? В Каунасі. Каунасі, так? Не запитуйте.
ktoś tam. To winni tam zarejestrowane ona je, tak? Tam będzie zarejestrowane, tak? Z tak, tak, świadectwo tam. Якщо він не стигне, то хто не попередження більше. Ти ще забагато чого бачив? Може колись. А ви дзвонили до нього? Та він щось не підтримував. Ми дзвонили вчора, він каже, якщо не стигне, то всі попередження, всі знають. Добре, зараз чекай. Йди ж до мапу. Власні батьки. Ні, спочатку ви давайте. Так. Батьки, отут. Отут. Я маю так, так. Дякую.